За що засудили саудівську принцесу у Франції, представника якого племені номінували на Нобелівську премію, та хто вкрав золотий унітаз Черчиллів. Про це та інше далі в нашому огляді. Запальні протести. Мирна акція в Гонконгу переросла в масові заворушення. Спершу мітингувальники зібралися під британським консульством і закликали Сполучене Королівство прийти їм на допомогу. Потім палили барикади і багаття на вході до станції метро. Найагресивніші били вітрини і закидували поліцію коктейлями Молотова. Правоохоронці відповіли сльозогінним газом і водометами. Протести в Гонконгу не вщухають уже 3 місяці. Нині мітингувальники вимагають звільнити затриманих за цей час активістів і надати жителям регіону більше прав. Летюче таксі випробували у німецькому Штутгарті. За словами розробників, це перший політ такого апарата у великому європейському місті. Назвали винахід волокоптером. Під час випробування у повітрі він провів 4 хвилини без пасажирів. Керували безпілотником із землі. У майбутньому він зможе працювати автономно, без втручання людини. За 2-3 роки його творці сподіваються отримати дозвіл на запуск такого таксі у Штутгарті. Захисник Амазонії, вождя індіанського племені Каяпо Раоні Метуктіре висунули на Нобелівську премію миру. Його кандидатуру рекомендували бразильські антропологи й екологи. Пропонують відзначити зусилля Раоні для збереження джунглів Амазонки, які цьогоріч постраждали від пожеж. 89-річний індіанець брав участь в екологічних кампаніях і звертався до світових лідерів по допомогу в боротьбі з пожежами. Змусила цілувати ноги і погрожувала вбити. Саудівську принцесу засудили до 10 місяців умовного терміну і 10 тисяч євро штрафу за знущання над сантехніком. Хасса бін Салман – дочка монарха Саудівської Аравії. Сталося усе в її паризькій квартирі. Королівська кров у принцеси скипіла, коли майстер насмілився зробити кілька знімків сантехніки на мобільний і випадково сфотографував саму дівчину. Хасса наказала охоронцеві зв'язати робочого, відібрати телефон і побити. На засідання підсудна не з'явилася. Її адвокат назвав звинувачення наклепом, а жертвою – саме принцесу. У Британії сантехніків довелося викликати в сімейну резиденцію Черчиллів – палац Бленхейм. Звідти викрали золотий унітаз. Це витвір італійського митця під назвою «Америка» і один з експонатів у палаці. Утім, цілком робочий. Зловмисники прокралися до будівлі вночі, відключили туалет від каналізації і спричинили потоп. Одного з імовірних крадіїв уже спіймали, однак сам унітаз не знайшли. Вартість мистецького об'єкта оцінили в 6 мільйонів доларів. Спортсмени з вулиць у Будапешті провели перший світовий чемпіонат з урбаністичних видів спорту. Це, зокрема, паркур, брейкданс, стрибки на велосипедах BMX, баскетбол і трюки на скейтах. Змагалися 300 учасників із 48 країн, а глядачів зібралося близько 30 тисяч. Організатори сподіваються, чемпіонат надихатиме молодь займатися спортом. Проводити змагання планують що 2 роки. А в англійському графстві Дербішир влаштували перегони для шанувальників пива. Командам треба було якомога швидше пронести повну, більш як 30-літрову діжку хмільного напою. Маршрут ускладнений природними перешкодами. Спершу довелося бігти висушеним болотом, потім під гору. Переможці свою ношу забирають додому.